інформації про тимчасово окупований Херсон. Там підірвали авто начальника виправної колонії номер 90 Євгена Соболєва, який свого часу перейшов на бік окупантів. Про це повідомив колишній позаштатний агент НАБУ Євген Шевченко. Щоправда, водій швидше за все залишився живим після того, як вибухівка здетонувала на дереві поруч з авто. Соболєв отримав поранення обох ніг. Росіян вже заявили, що це теракт українських партизанів.